Вони призначаються в першу чергу для пошуку, виявлення, локалізації радіоактивних речовин та ядерних матеріалів. За словами професора кафедри загальновійськових дисциплін Сергія Сінкевича, ці дозиметричні прилади дозволять виявити рівень радіації та встановити, що за радіонуклід випромінює її. На місцевості, на транспортних засобах, вантажах, на людині, під час перетинання державного кордону, а також під час повсякденної діяльності, під час ведення радіаційної та хімічної розвідки. В подальшому ці прилади, звичайно, будуть використовуватись під час освітнього процесу в Національній академії на нашій кафедрі. Уряди Норвегії та України у сфері радіаційної ядерної безпеки розпочали співпрацю після аварії на Чорнобильській АЕС, каже надзвичайний і повноважений посол Королівства Норвегії Ерік Сведен. Основна проблема – це те, що ядерна радіаційна загроза немає в кордоні. І тому ми можемо убезпечити себе, не лише підтримуючи себе, а й наших партнерів. Після незаконної окупації Криму Російською Федерацією та інтервенції на схід України ми мали відчуття, що потрібно посилювати співпрацю, підтримати Україну, особливо з питань радіаційного захисту. Тому цей проект і те, чому ми тут знаходимося, є прикладом цієї співпраці. До проекту долучилась і Швеція, говорить надзвичайний і повноважений посол Тобіас Тіберг. Ми працюємо на безпеку і захист ядерних станцій України. І коли виникла необхідність долучитися до даного проекту, ми зрозуміли, що це можливість зробити свій внесок. З 2016 року, відколи проект міжнародно-технічної допомоги офіційно зареєстрували, обладнання отримали Мукачівський, Житомирський та Лисичанський прикордонні загони, каже начальниця управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Ілона Мельникова. Національна академія Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького стала четвертим закладом, де надали обладнання, додає Ілона Мельникова. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному. Хмельницький.